Доброго дня, 17 година на каналі Поділля Центр. Час новин. В студії ведуча Світлана Поробок. Від А до Л відразу 10 перших класів сьогодні розпочали навчальний рік у Хмельницькому НВО номер 28, що в мікрорайоні Озерна. Це єдина в області школа із такою кількістю першокласників. Тут їх навчатиметься 310. Яким був перший урок школярів, бачила Ірина Аріон. Сьогодні перший дзвоник пролунав для 310 першокласників Хмельницького НВО номер 28. Таку кількість перших класів у цій школі набрали вперше в історії. Мама першокласниці Каріни Сніжана Цегольник розповідає. Ми обрали цю школу, тому що вона найближче в нашому районі, вона в нас взагалі тут одна. Наша дитина йде в перший клас в нову українську школу. Ми сподіваємося, що буде краще дітям за новою програмою, що їм буде не так важко. НВО номер 28 – єдиний навчальний заклад із початковою школою в цьому мікрорайоні. Школа, на жаль, не збільшується, приміщення залишається те ж саме. Тому ми сподіваємося, що в наступному навчальному році вже запрацює нове НВК, яке на Залізняка будують, де вони зможуть прийняти до 15 класів початкових. Я думаю, проблема з такою наповненістю, з таким контингентом збільшення в сторону нашої школи вже вирівнюється. Три перших класи до початку навчального року не встигли забезпечити партами. При одному учаснику тендер не відбувається, тому лише за третім туром, коли вже було два учасники і виграли тендер, це було початок серпня місяця, і, на жаль, він не зміг поставити нам всі парти, тому що в нього там є певні виробничі збої, так будемо говорити. Але він пообіцяв, що до 15 вересня всі парти будуть поставлені. Поліна Шекера навчатиметься у першому В-класі. Зібрала всі речі в рюкзак. Купила шкільну форму і підготувала всі речі. Що ти вже вмієш робити? Я вмію рішати приклади і читати. У класі вчительки Антоніни Христофор навчатимуться 34 учні. Вміють вже висловлювати думку, хоча ми маємо їх вчити самостійно висловлювати думку, бо це є нова українська школа. Ну і я би хотіла, щоб українська школа для них стала школою радості, щоб ми дійсно діти йшли з усмішкою додому і хотіли йти навчатися у школу. З 10 класів нової української школи учні двох вчитимуться за програмою «Інтелект України». Вивчаємо пісеньки на уроці, співаємо, танцюємо зразу, то ось цим ми відрізняємось трішечки і своєю програмою. Вона трішечки складніша за нову українську школу, але надіємося, що ми і справимось і як в НУШ-вчителі, так і в інтелекті. Загалом у НВО номер 28 сьогодні сіли за парти 1923 школярі. Якщо брати у межах області, то це заклад, в якому найбільша кількість перших класів. В нас є ще такі окремі заклади, дуже у попиті в місті Кам'янці-Подільському, але там кількість перших класів значно менша, майже наполовину. Тому це тільки 28-ма потерпає від такої от великої кількості учнів і, відповідно, змушена була піти на зустріч батькам і створити таку кількість класів. На Хмельниччині навчальний рік сьогодні розпочався для майже 14,5 тисяч першокласників. Ірина Аріон, Олександр Горішевський, новини Поділля Центр. Не з свята першого дзвоника, а з наукового пікніка розпочали навчальний рік учні Хмельницької спеціалізованої загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 12. Учасниками навчально-розважального заходу стали 1028 школярів, розповів директор навчального закладу Олег Сивицький. Вони ставили досліди, вчилися театральній майстерності і пройшли маршрутом дружби. Відчути себе акторами дітям допомогли учасниці вокально-театральної студії 15-го гарнізонного будинку офіцерів. Це картка, яку звернула собі Джек, показує. А це Соня, як сонце ручки догорі, який заглядає до Джека віконця. У нас був такий міні-майстер-клас. Ми підготовлювали і розпівки, і співали з дітками, і
багато-багато всього робили і на ритм, щоб їхні вушка трошки проснулися, бо вже 1 вересня, вже 3 вересня, вже навчання, щоб вони трішки розшевелились і були в чудовому настрої. Подарували їм трішки ще дитинства їхнього. З театрального мистецтва ми сьогодні вчилися імпровізувати, вчилися, ознайомлювалися із таким, як що таке етюд. Так, і де його можна застосовувати, як використовувати. І, звичайно, різноманітні театральні такі тренінги. Діткам дуже сподобалося, і нам також сподобалося, і зарядилися, напевно, цілий день позитиву. Емоціями позитивними. Да. Діти завжди це є радість, це світло і позитивчик, дійсно позитивчик. У Зеленій Волочиського району 40 селян вимагали зустрічі з підприємцем, який орендує у них землю. Вони незадоволені якістю зерна, яке у вигляді орендної плати їм видає аграрій. За словами місцевої жительки Міли Новак, за пай її 80-річна мати отримала 2 центнери якісної пшениці і тонну відходів і неякісного зерна. Міла Новак каже, таким самим збіжжям підприємець розрахувався і з іншими селянами. Фермер Алів Міщук каже, якщо якістю пшениці селяни незадоволені, можуть орендну плату забрати грошима. Воно прекрасне, найкраще в окрузі. Нема прекрасного нічого. Пшениця неякісна. Люди збунтувалися, бо хочуть щось взяти. Ну, кожен і для худоби, і для себе, і на хліб, і на все. О, ну так воно не робиться. Вивіз хороше зерно, привіз Бетя. Я їм лишив частину зерна. З тих полів, другого класу, для хліба, для короваї та далі. А частину зерна я завіз своїх партнерів, колег, сусідів, які вони дають своїм людям, і це зерно доробивши, дочистив і віддаю їм на пай. І говорю, візьміть гроші, коли прийде час, я буду віддавати, візьміть гроші, і підіть купіть краще зерно, якщо вам це погане. Дешевше зерно, якщо це дороге. На ці гроші. Вони цього не хочуть. Подробиці події розповість Михайло Жила в вечірньому випуску новин. Хмельничанка Валентина Мордик вирощує 86 сортів картоплі на дачі в селі Аркадіївці Хмельницького району. Жінка каже, щороку намагається випробувати нові сорти, а які були неурожайними чи несмачними, більше не саджає. Цього року Валентина експериментувала з 12 новими сортами. Це досвідна ділянка господині Валентини Мордик, де вона експериментує з новітніми сортами картоплі, здебільшого зарубіжних селекцій. Це нові сорта в мене тут. Це я тут купила кілограм картофель була. І тут навіть по картоплині я брала, бо дуже ж дорого. Типу 100 рублів картоплинка. Це 12 сортів є. Тут на цьому кусочку є 12 сортів. Це я купляла картоплю, різала її на четверо, і це такий половина картоплі з четвертої частинки, це урожай такий. Новий сорт Рудольфу з чверті картоплини дав гарний урожай, каже Валентина, як і Людмила, та й решта 10 новинок світових селекціонерів. Людмила є, це точно є, Дельфіне є, Фламенго, Рудольфо, Естрела, Електра, Дельфіни, Людмила, Слаута. Воларе, Леді Анна, Браун, Муві. Це нові. Це я ще їх навіть не рушила. А це була в Одесі, то купила там такий є сорт банан. Така довга вона. Вони там в Одесі продають. І я її, в общем, не втрималася. Я ходила, дивилася і пішла і купила. Я мала більше 2000 сортів. Сорти, випробувані на дослідній ділянці торік, господиня розмножує, як от сорт Етмі. Це сорт супер. В прошлому році були по кілограмові картоплі. І цього року сорт себе виправдав, каже господиня. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. От лілове око. Дивіться, яка вона красива. Ще на нього на ню кажуть, знаєте, як горбачівка. Як очі, ніс. Така вона, така інтересна. До цікавих сортів відноситься і біло-червона та фіолетова картопля, як оця. Роти емалі. А ще є нігрун, блуголд, є фіолетова, екзотик є,
Це картопля, що бувають і ракові клітинки. От люди мають біду, і вони вже дуже багато людей дзвонять, заказують, дуже багато. Валентина Мордик впродовж 18 років кожного року садить від 30 до 40 сотих картоплі. Цього року в неї є 86 сортів. Усі перевірені новинки Валентина щоосені возить на сільськогосподарський ярмарок. Щоб люди знали, що є таке і можна щось краще посадити і виростити, і щоб не збирати горох, так як я колись збирала горох. Хочеться людям донести то, що їм треба, ну, що є щось краще, є лучше, і щоб поміняли насіння і були завжди з картоплю, бо картопля, кажуть, другий хліб. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини Поділля Центр. На цьому наш випуск завершено. Зустрінемося о 19:00.